Вітання глядачам Суспільного! На ваших екранах програма «Рефрен» з актуальними новинами про культурно-мистецькі події нашого міста. На цьому тижні в туристично-інформаційному центрі відкрилася виставка «Постмост». Вона присвячена тематиці індустріальної урбаністики. На відкритті виставки побували наші кореспонденти. Індустріальне місто очима художників представила на виставці у Запорізькому туристично-інформаційному центрі Ліга вільних художників АРС «Альтера». У рамках проєкту «Постмост» відбулася презентація робіт від митців з Маріуполя, Бахмуту, Донецьку та Німеччини. На виставці можна побачити живопис, графіку, інсталяцію та фотографії, присвячені місту Маріуполь. Цей проєкт привезли до Запоріжжя для того, щоб показати красу та естетику цього індустріального міста. Проєкт «Постмост» – це проєкт про індустріальне місто, про естетику індустріального пейзажу та міського пейзажу. Соціальна складова нашого проєкту є в тому, щоб розповісти мешканцям міста про те, що їх місто красиве, те, чим вони займаються кожен день, це дуже корисно. Бо через це вони місто може існувати, і не тільки місто, а і країна наша може існувати завдяки великій промисловості. І це викликає дуже велику повагу. Сама Олена Українцева представила на виставці 5 своїх картин. На цих роботах можна побачити дух міста Маріуполь, зокрема його старої частини, панораму міста, де на горизонті видніється завод з доменними печами, Гемперовський спуск, вулицю Італійську, яка у сутінках ніби розчиняється у повітрі. Картина в перечутті весни і, власне, міст – «Постмост», який дав назву проєкту. Це у нас є такий міст, який з'єднує стару частину міста і лівобережну частину міста, яка була побудована після того, як з'явився завод «Азовсталь». І щоб потрапити на житловий квартал лівого берега, ви маєте перетнути річку Кальмію по саме цьому постмосту і проїхати по набережній, на якій розташований завод «Азовсталь». І постмост з'єднує місто і завод. Через це ще один сенс проєкту – це вплив заводу, індустрії на людей, на місто, а також вплив міста на завод. Учасниця проєкту Анна Торкаєнко раніше жила на Донеччині, але коли почалися воєнні дії, разом з сім'єю переїхала до Маріуполя. Там почала активно брати участь у різних художніх проєктах. Саме для цього проєкту «Постмост» мисткиня створила цілу інсталяцію, оформлену у чорно-червоних кольорах. Ця робота складається із 6 частин, які майже всі пов'язані між собою деревом, мотузками та цвяхами. От вдихновилась я на виконання цієї роботи після посещення. Ось надихнулася я на виконання цієї роботи після відвідування заводу, після відвідин гарячого цеху, прокатного цеху. Раніше я заводи не відвідувала, але для мене було це шокова історія. Лється метал, залізо, конструкції незрозумілого походження. Ну я ж не інженер, я не розумію їх призначення. 12 робіт з індустріального пейзажу на виставці представив і Борис Довганюк, художник-аквареліст з міста Маріуполь. Художник зізнається, іноді власне місто йому приїдається, але варто трохи помандрувати, і він знову бачить його більш яскравим та привабливішим. В основному зображено Маріуполь. А що в Маріуполі, на вашу думку, найяскравіше, що ви намалювали? Море, звісно, красиво. Море, звичайно, гарне. Що ще може бути в Маріуполі красиво? В основному, звичайно. Море мені найбільше подобається. Всього у проєкті «Постмост» представлено близько 40 робіт, над якими працювали як аматори, так і професійні художники. Побачити індустріальне місто в новому переосмисленні можна всім охочим у туристично-інформаційному центрі до 6 серпня.
Сьогодні в нашій студії вітаємо мисткиню, художницю з Маріуполя Олену Українцеву, кураторку багатьох арт-проєктів, зокрема всеукраїнського рівня. Добрий день, Олена. Вітаю вас у Запоріжжі. Ви разом із іншими митцями привезли в Запоріжжя арт-проєкт «Постмост». Так. Він дуже актуальний для нашого міста, адже тема проєкту – відтворити та показати красу та особливу атмосферу індустріальних об'єктів, що є до нас дуже близьким. Тому хочу запитати, що особисто вас захоплює в індустріальній цій темі? Я вважаю, що індустріальна тема і заводи, індустріальні об'єкти, промислові об'єкти – це не менш захоплива історія, ніж якась водна стихія або природні якісь явища, які звикли художники відтворювати в своїх роботах. Також ця тема мені дуже близька, тому що я родом з індустріального міста Маріуполя, і змалечку я була вражена нашими величезними заводами, краєвид, на який відкривається саме з місця в нашому місті, який зветься Постмост. Це міст через річку Кальміус, який з'єднує дві частини нашого міста – лівобережжя і центр міста. І коли їдеш по цьому мосту, то перед тобою розгортається вид на завод. Величезний, темний, як якийсь колос. І це дуже вражало мене завжди, і тепер я мала можливість відтворити це в своїх роботах. І не тільки я, а розповісти цю ідею, це своє захоплення іншим художникам маріупольським. Вони мене підтримали, і з'явився проєкт «Постмост». Окрім вас, працюють над ним Анна Торкаєнко та Борис Довганюк. Вони із Маріуполя також. Олена Клочко, ви вже сказали, з містечка Бахмут, та Інна Абрамова з Донецьку. Ну і Алан Майер, який так, з Німеччини. Як зібралася така команда і чому от саме ці люди туди потрапили? Це не повний склад команди. По-перше, першим в цей проєкт була залучена Анна Торкаєнка, тому що ми з нею вже не перший проєкт проводимо разом. Далі ми запросили Олександра Малаховського, він голова нашої організації «Арсальтера» – Ліга вільних художників. Це організація непрофесійних художників, які не мають статусу якогось художника. Це люди, які займаються живописом і малюванням як хобі, але на досить високому рівні. У нас в проєкті є 8 художників маріупольських, ще двоє, які приїхали. Власне, ні. 7 маріупольських художників, троє, які приїхали, двоє з України і один з Німеччини, і 2 фотографа. В проєкті представлені багато видів візуального мистецтва. Це і живопис, і графіка, фотографія, є інсталяції, і навіть медійна інсталяція, але ми не змогли привезти її в Запоріжжя через великий розмір. В команді учасники з різних міст України та з Німеччини. Як же все ж таки, на ваш погляд, відрізняється їх трактування індустріальної складової? Справа в тому, що кожен з нас розповідає свою історію, так би мовити. У нас є одна загальна ідея – побачити красу індустріального міста, показати естетику промислових об'єктів, можливо, підняти історичні якісь пласти індустріального пейзажу ще з 19-го сторіччя, з 20-го сторіччя, переосмислити їх. І кожен робив це по-своєму. У кожного є своє якесь бачення, своя концепція цієї виставки, але в одному руслі, так сказати. Виставка «Постмост» вже була в Маріуполі, зараз ви її привезли в Запоріжжя. Так. Що очікувати далі? Чи побачать цю виставку інші міста України, можливо, інші країни? Ми відкриті до експонування цієї виставки в будь-яких містах, які можуть зацікавитись цим. Також хотілося б запросити художників з Запоріжжя, як професійних, так і непрофесійних, долучитися до неї. Нам було б дуже цікаво
узнати про їх погляд на обрану тему. Також було би дуже добре, якщо б можна було б обмінятись десантами, можливо, художників, тому що коли живеш в своєму місті, воно, так би мовити, око замилюється, і воно стає сірим, можливо, якихось цікавих деталей ти не бачиш просто. Тож, якби маріупольські художники малювали запорізькі індустріальні міські об'єкти, то вони були б, виглядали б, мабуть, по-іншому, ніж твори запорізьких художників. Виставку хотілося б показати в містах, для яких ця тема близька. Тобто це Дніпро, це Одеса. Одеса дуже цікаве місто, бо в ньому є великий порт. У нас також є порт, але в Одесі він більший і, я вважаю, більш інтересний і більш цікавий. Якщо була б така можливість помалювати Одеський порт, це було б просто подарунком для багатьох з нас, бо ми захоплені індустріальними пейзажами і цими краєвидами. Іноземні міста теж були б цікаві, навіть ті, в яких ми вже побували, наприклад, Зіген в Германії, там це індустріальна територія, де було багато шахт колись, а зараз є невеличкі заводи, але, можливо, їм було б цікаво побачити наше бачення, а нам цікаво було б знати, як вони пережили кризу в виробництві і як перетворили свої постіндустріальні простори на мистецькі резиденції, мистецькі простори, якісь центри. Але це теж дуже велика тема, мабуть, для іншої розмови. Дозвольте тепер поцікавитися про ваш творчий шлях. Перед тим, як отримати другу освіту художницею вже в Харкові, ви закінчили технічний виш, отримали освіту педагога-економіста. Як так склалося, що була ця перерва? Ну, так, мабуть, дуже часто складається в сім'ях, коли якесь хобі вважається не дуже перспективним для майбутнього життя, і батьки кажуть, треба отримати спочатку нормальну професію. Я не дуже наполягала на власному художньому, на власній художній освіті одразу після школи, тож було спокійніше закінчити вуз в рідному місті, тим більше, що була спеціальність, в якої не було сапрамата і фізики, яка мене лякала. Хочу сказати, що економічна освіта стала мені у нагоді, коли я почала займатися проєктами, бо системне мислення, якісь математичні навички, економічні знання допомагають, коли потрібно скласти і план, і бізнес-план. Коли мені було 30 років, я вирішила, що або зараз, або ніколи я отримаю художню освіту і поступила на заочку в Харків. Вчилася, почала приймати участь у виставках всеукраїнських, набрала їх достатньо, щоб стати членкинею Національного союзу художників і зрозуміла, що можу і сама щось робити. На початку цього місяця ви приймали участь у арт-проєкті, працювала над арт-проєктом «Цвітуче Приазов'я». Його метою було реставрація оборонних тетраподів, які прикрашають нині узбережжя Азовського моря. Там ви мали змогу працювати разом із заслуженими майстрами народної творчості України Тамарою та Олександром Вакуленками. Тому хочу запитати, які враження у вас від спільної з ними роботи? Це був дуже цікавий досвід. Я сподіваюся, він продовжиться, коли ми повернемося в Маріуполь. Вони продовжують роботу над тетраподами, і ми долучимось до цього, і я, і Ганна. Я художник, взагалі-то я малюю маслом по холсту, а вони малюють декоративні узори, візерунки, орнаменти, петриківку. Це дуже корисний опит, досвід, бо вони діляться не тільки прийомами, вони діляться досвідом використання різних технік, різних приладів, пристроїв і навіть звичайних речей в створенні своїх робіт. Це дуже корисно. І навіть коли вони будують композицію, декоративна композиція, можуть якісь прийоми і бути використані і в реалістичному живописі. І загалом це дуже корисно і цікаво наше спілкування. Скажіть, будь ласка, яку історію мають ці тетраподи для Маріуполя? Чим вони так важливі? Тетраподи – це один з символів Маріуполя, тому що
В 13-му році їх було зроблено дуже багато на одному з наших підприємств для того, щоб відправити до Криму і укріпляти там берегову лінію. Перед відправкою на День міста їх розставили по вулицях, закликали городян, які хочуть і мають можливість зробити з них арт-об'єкти, розписати якось. І вони були дуже різних кольорів, дуже різних візерунків. Але потім трапилась війна і тетраподи замість Криму поїхали по блокпостах навкруги нашого міста. Деякі були вже декоровані, деякі були сірі, і активісти Маріуполя продовжили їх оздоблювати візерунками, щоб зробити перетин блокпостів не таким сірим, не таким безрадісним, не таким сумним, щоб якось підтримати патріотичний дух і бойовий дух наших хлопців, які стоять на цих блокпостах. Зараз ми відновлюємо тетраподи, які стоять всередині міста, не на блокпостах. І це буде центр сімейного відпочинку «Акварель». На його території розташовані ці тетраподи, над якими працюємо ми і майстри Вакуленки. А давайте поговоримо про ваш перший масштабний проєкт. Це «Маріуполь на грані». Яка його мета та ідея? Маріуполь на межі народився десь в 15-му році, трошки випадкове таке народження, але, як ми знаємо, нічого випадково не буває, все закономірно. Мене запросили намалювати картини, щоб показати війну очима очевидця, очима жінки, яка живе в прифронтовому місті, і показати це на самому заході України, в Ужгороді. Я сказала, що малювати війну з розривами, з бомбами, з кров'ю я не буду, бо цієї інформації достатньо в мережі і по телебаченню. Тоді, окей, намалюйте так, як ви це бачите. Строки були поставлені не дуже великі, тому мені потрібен був хтось, хто допоможе, ще один або декілька художників, які теж могли б працювати над цим проєктом. На той момент я Ганну Торкаєнко бачила в житті один чи два рази, але я запропонувала їй прийняти участь, і вона не відмовилась. Було запропоновано також ще декільком художникам, але в процесі роботи виявилось, що вони не можуть приймати участь, бо робота, бо не встигають, бо ще щось. Так було, що на той момент в мене не було постійної роботи, постійного місця роботи, і я могла приділяти цьому проєкту дуже багато часу. Як я зараз розумію, що це було дуже багато часу, як я приділяла. І ми зробили першу виставку, проїхали через цю країну, відкрили її в Ужгороді, нас дуже добре приймали, дуже тепло сприймали. Потім, коли вона залишилась на місяць, ми повернулися додому, то нам стало шкода того часу і зусиль, які ми витратили на те, щоб створити і привезти через цю країну. Тож ми почали шукати можливість виставити її десь ще. І таким чином за півтора року ми проїхали 13 міст, великих і маленьких міст України, і фінальна виставка була в Верховній Раді України в Києві. Потім у 2018 році ви брали участь у фестивалі української культури в Литві. Це був його назва «Україна сучасна і традиційна». Тож поділіться, будь ласка, враженнями звідти. Майже одразу після Верховної Ради, через декілька місяців, це було в 2017 році, ми поїхали в Литву з фестивалем. Це великий фестиваль було організовано дуже малою кількістю людей. Чотири мисткині з України везли 8 виставок в Литву. Це була виставка живопису і графіки, це було дві виставки фотографій, це були виставки рушників, одягу українського національного, петриківського розпису, писанок. У нас була книга, яка була видана в процесі експонування «Маріуполь на межі». Вона називається «По-живому». Це трошки окремий проєкт, але він був презентований на кожному відкритті нашого проєкту. І ця книга була переведена литовською мовою за допомогою Литовського союзу письменників. І цю книгу ми презентували також в трьох містах Литви весь травень.
2017 року ми провели в Литві, в трьох містах. Проводили майстер-класи, проводили екскурсії по своїй виставці, спілкувалися зі школярами з багатьох шкіл. Це був дійсно великий проєкт. І з нашими литовськими партнерами ми також на наступного року реалізували ще один проєкт, але це було вже в Україні, в Маріуполі. Це був освітній проєкт для жінок, які постраждали внаслідок воєнних дій, або просто для жінок, які хотіли своє хобі перевести на якесь комерційне русло або підвищити свої навички. Ми навчали їх розпису по кераміці, по деревині, по ткані. Тож ми були художниками-експертами, які давали навички різних технік розпису. Також була запрошена тренерка з Литви, яка розповідала, як це можна продавати через інтернет для Європи. В цьому був проєкт ще один. І наостанок хочу вас попросити розказати про ваші враження від Запоріжжя. Наскільки відрізняється наше індустріальне місто від вашого рідного Маріуполя? Відрізняється, звичайно. Запоріжжя трошки більше Маріуполя, за нашими враженнями. Можливо, тому що рідне місто, рідне, здається, більш знайомим і тому меншим. Але загалом від Запоріжжя дуже теплі враження. І люди тут хороші. Я вам дякую за розмову. На жаль, час вийшов, тому маємо прощатися. Я вам бажаю натхнення та сил для наступних ваших проєктів. І, звісно, мирного неба. Ну, а ми продовжуємо. На черзі наша постійна рубрика «Інструменти з історією». Про ліру розповість нам Денис Васильєв. Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор музею історії музичних інструментів барабанза. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий чудовий музичний інструмент, як колесна ліра. За кордоном цей інструмент знають як харді-гарді. Як же він влаштований, як на ньому грають? Зараз я вам продемонструю його середину. Це колесо, тобто колесна ліра, або скрипка, яка нескінченно може грати, тому що обертається колесо, і ми маємо три струни – бас, підбасок і голосник. З вівчаної ниті ми робимо такі накрутки, змащуємо це все каніфолію, і потім маємо інструменти клавіші, тобто такі клавіші, які ми підіймаємо і граємо. Це діатонічний інструмент. І зараз я продемонструю, як його використовували наші мандрівні музиканти, які мандрували країною і розповідали свої цікаві історії, пісні, для того, щоб наша нація мала таку свою музичну, філософську ДНК, яку плекала на протязі сторіч. Зазвичай співають і розмовляють, але зараз я вам продемонструю саме тип гри. Ось такий він надзвичайний, цікавий і, можна сказати, навіть сучасний трохи інструмент, який має майбутнє,
Коли цей інструмент потрапляє до рук талановитого музиканта, то можна навіть часами розповідати будь-які історії сучасні і про бійців, і про культуру, і про зміст, і про філософію. І я вважаю, що наш навіть Григорій Сковорода майже по-новому зазвучить, коли його тексти будуть покладені до музики, на музику цього цікавого музичного інструменту. На цьому наша рубрика завершується. До зустрічі в новому випуску. На цьому все. Побачимось наступного тижня. Залишайтесь на хвилях Суспільного.